всіх учасників сьогоднішнього спортивного свята. Хочеться висловити свою вдячність Міністерству молоді і спорту, Федерації плавання України, Полтавській обласній школі, Адміністрації безпосередньо управління молоді та спорту за те, що сьогодні у нас в області відбувається надзвичайно велике свято, свято для молодих людей, свято для спортсменів. Я хочу передати слова привітання і слова вдячності від Полтавської обласної ради, від керівництва і депутатського корпусу, які надавали вам зусиль, щоб така чудова інфраструктура, така чудова будівля, вона функціонувала, вона приймала спортсменів і відбувалися такі змагання на надзвичайно високому рівні. Я хочу також сказати слова вдячності Збройним силам України, тому що те, що сьогодні може відбуватися і проходити це змагання, це перш за все завдяки нашим захисникам і нашим захисницям.